all snacks and drinks. No exception. Cash payment in Euro only, as well as pay by your Visa or MasterCard credit card. Thank you for attention. Шановні пані та панове, як тільки наш літак досягне відповідної висоти, ми запропонуємо вам продаж товарів від кафе. В кишені переднього крісла ви знайдете наш бортовий журнал «Віз», а на останніх сторінках якого вказаний повний перелік наших продуктів. Ми приймаємо безплатну готівку виключно у євро, а також можете розрахуватися вашою Віза чи MasterCard. Дякую за увагу.